Морозом, Снігуркою, мультиплікаційними та казковими героями було новорічне свято для дітей у приміщенні адмінбудинку. Працівники районного будинку культури підготували цікаве дійство, яке захопило малечу і повело в подорож до улюблених дітлахами Маші і ведмедя. Саме до них в гості запросила Снігурка, а щоб потрапити на свято, покликали на допомогу сніжинок. Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. Потяг до будинку ведмедика відправили всі разом, створивши ланцюжок, попрямували гості. Не забарилися й улюблені дітлахами Карлсон, Чебурашка, Чарівник і навіть Баба Яга. Як завжди, про бабу Ягу забули. А яке ж новорічне свято без мене? Ну скажіть, дітки, а? Баба Яга, від тебе завжди чекають неприємності. От і не запросили, а мене що, забули? Я найвеселіший, найкращий друг дітей. Без кого на світі нудно та не цікаво. Без мене. Ой, Яга, ти ніколи великим розумом не відрізнялася. От і не запросили тебе. Це ж я. Чаємо світло, потяг далі не їде. Трах тобі до кінця. Ні, шановні, не можна так робити. Адже діти цілий рік чекали на новорічне свято. До того ж, ми вже приїхали до ведмедикового дому. А це тут Машко живе, так? А, мабуть, таки там. І не думайте, що ми про вас забули. Забули, забули. Дітки, скажіть, а ви любите казки? Так. І завжди раді зустрічі з казковими. Так, казки люблять всі, і дорослі, і дітки. Ведмедик запропонував прибрати ялинку, тож граючись діти наряджали лісову красуню. І всі разом повели хоровод навколо неї. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ліс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов сховати зайко, ялиночки нема. Маша запросила до гри, яка так і називалася «Роби, як Маша». Залюбки діти розповідали дідусеві Морозу віршики і, звісно, отримували за це подаруночки. Добрий день, Яреночка. Мамо, на жаль. Ми тобі, Яреночка, дуже-дуже раді. Ой, молодець, молодець. Приймай подаруночки від діда Морозу. Ще раз.
що в порядку є. Зупинився у дворі, розв'язав торбинку, наші бабі сніг рожі пов'язав кусти. Тримай подаруночка і підемо. Держи подаруночок і їдемо раз. Хороший Тримай від Діда Мороза та Снігурочки подаруночок. Ідемо на рами. Давай, Аніс. Базарите у вуличний карнавал. Молодець! Тримай подаруночка, Діда Мороза і Снігурочка. І наче, що ще мама, що багато сіло і мило, а ще почали шляти, а ще кажу, подаріться щось. Молодець! Подивіться, він у нас, він зачує просто клас. Ну, яка розумничка, тримай подаруночка, Діда Мороза. Вітре, вітре, ти не вий, озера то крикнув вий, зори світуть на галинці, Дід Мороз приніс остинці. Молодець! Ігорович, тримай подаруночка від Діда Мороза. Подаруночка, я чекаю віш. Молодець, хороший. Тримай подаруночка. Падав сніг, падав сніг для усіх. І дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всі, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роздявив, як на зміг, залетів до роду сніг. Вереді запомер ліс і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма, ой, зима. Під пісню «Снігурки» водили хороводи. А голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич подякував артистам за подароване дітям свято. Від імені Ставищенської райдержадміністрації подякувати казковим героям, від імені цих маленьких діточок, сказати вам дякую, вітайте до нас будь-який час, тому що дітки цього чекають і дітки про це мріють. То я вас вітаю. І нашої адміністрації казковим героям такі маленькі подарунки. Дід Мороз не хворів його голову. Дякуємо! Хай щастить вам з новим роком, з новими надіями і з новими мріями. Ура!